У Дубні чоловік вдерся до чужої оселі та зґвалтував 16-річну дівчину. Жахливий злочин стався ще вночі 17 червня. Днями зловмисника поліцейські затримали. Відомо, що дівчина знаходилася у квартирі сама. Незнайомець проник до оселі через квартирку. Вимагаючи у неповнолітньої гроші, він наніс їй декілька ударів по обличчю, після чого зґвалтував. Тікаючи із місця злочину, нападник прихопив із собою ноутбук та мобільний телефон. Кривдником виявився 30-річний дубенчанин. Йому інкримінують вчинення розбійного нападу та зґвалтування. Поліцейські встановили особу зловмисника та затримали його за місцем проживання. Чоловік неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності та перебував у місцях позбавлення волі за вчинення майнових злочинів, незаконне заволодіння транспортним засобом та хуліганство. Максимальне покарання, яке загрожує зловмиснику відповідно до санкцій статей – це 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Дубенським міськрайонним судом було задоволено клопотання слідчого, погодженого із процесуальним прокурором, та підозрюваного взято під варту на 2 місяці без права внесення застави. На даний час у цьому кримінальному провадженні триває досудове розслідування з метою скерування обвинувального акта до суду.